В ефірі інформаційна програма «Вчасно». У студії працює Мирослава Куруц. Вітаю сьогодні у випуску. 175 ДТП, 31 загиблий. На Закарпатті до 14 травня триватиме тиждень безпеки дорожнього руху. Комфортні палати, ігрові куточки, яскраві стіни. У Міжгірській районній лікарні відкрили капітально відремонтоване дитяче відділення. На полонину вівці кличуть. У Дубовому відбулися традиційні проводи вівчарів. Істина у вині. В Виноградові відбувся фестиваль «Угочанська лоза». В Україні кожні дві години в ДТП гине людина. Такі дані оприлюднили у Нацполіції. На Закарпатті тільки протягом вихідних трапилось 3 ДТП з постраждалими. До 14 травня в області триватиме тиждень безпеки дорожнього руху. Закарпатські правоохоронці підійшли до нього нестандартно. Окрім безпосереднього контролю за дотриманням правил дорожнього руху, вони провели низку заходів, до яких залучили дітей, водіїв і навіть байкерів. З подробицями Наталія Качмар. 175 дорожньо-транспортних пригод, в яких загинула 31 особа. Така статистика на Закарпатті тільки за 4 місяці цього року. Основна причина – недотримання правил дорожнього руху, а саме – кермування в нетверезому стані та перевищення швидкості. Київ ЧОП, у нас є декілька місць на перевальні, 703-й, 705-й кілометр. Це в нас було місце і біля села Іванівці, між Мукачевом і Ужгородом. Частина 1.3 ПДР. Учасники дорожнього руху зобов'язані знати і неухильно виконувати вимоги правил, а також бути взаємоввічливими. Якби їх дотримувалися усі – і пішоходи, і водії, надзвичайних пригод на автошляхах могло би бути менше. Найбільш аварійно небезпечним або просто небезпечним днем у нас є понеділок. За 4 місяці 70 дорожньо-транспортних пригод. Звернути увагу на нових учасників дорожнього руху у літньому мотосезоні 2017 закликали цими вихідними байкери Закарпаття. В літній період ми пересідаємо на двохколісний транспорт. І в більшості випадків, в більшості ДТП – це просто неувага водіїв. Віталій – водій зі стажем. Має авто, мотоцикл та велосипед. Каже, що водії авто за зиму забули про байкерів. Тому свій сезон розпочали масовим проїздом по місту та роздачею буклетів. Вирішили провести таку акцію і нагадати про те, що ми є, що ми знову будемо певний теплий період на трасі. Аби на нас звернули увагу і більше дивилися по зеркалам, щоб убезпечитись від різних свого роду нещасних випадків. Акцію мотоциклістів підтримували правоохоронці. У передмісті обласного центру розмістили великий білборд з написом «Ужгород – місто взаємної поваги». Сподіваємося, що кожен водій двоколісного транспортного засобу розуміє, що це є підвищена небезпека і в першу чергу це є дотримання швидкісного режиму. Тобто без цього неухильного дотримання, звичайно, можуть виникати дорожньо-транспортні пригоди. Свій погляд на водіїв мають маленькі учасники дорожнього руху. Щоб водії дотримувалися правил дорожнього руху, щоб діти всі могли переходити безпечно вулиці, щоб мотоциклісти, водії не перевищували швидкості. Не перебігати вулицю, коли не маєш. Не можна перебігати дороги без зебри, тому що дядько може не замітити за рулем і може його збити. Ці діти взяли участь у творчому конкурсі «Молоде покоління за безпеку дорожнього руху» та стали його призерами. Від правоохоронців вони отримали грамоти, а також світловідбиваючі жилети, браслети та пам'ятки. Близько 3 тижнів в Ужгороді триватиме ремонт вулиці Антонівської. В'їзд на неї перекрито з вулиць Гранітної, Руської та Української. Водіїв просять врахувати цю інформацію при плануванні поїздок. 11 травня на площі Народній в Ужгороді об 11.00 відбудеться урочиста церемонія підняття державного прапора України та прапора Євросоюзу з нагоди скасування візових вимог для громадян України та відзначення Дня Європи. У зв'язку з цим, починаючи з 10.30 і до закінчення заходу приблизно до 11.45, рух автотранспорту на перехресті вулиць Довженка-Маяковського біля 3-ї школи, Володимира Гушовського, Менділєєва навпроти медичного факультету УЖНУ та від будівлі ОДА в бік пам'ятника Шевченку буде перекрито. Ужгородців та гостей міста просять врахувати цю інформацію при плануванні свого маршруту центром Ужгорода та не паркувати автівки навпроти флагштоку на площі Народній.
Мисливські рушниці, глушники на різну вогнепальну зброю, ножі, майже 200 набоїв та мисливський порох вилучили правоохоронці у жителя села Галуч. Санкціонований обшук поліція Ужгородського району провела після того, як отримала інформацію, що місцевий мешканець придбав зброю, яку незаконно зберігає у себе вдома. Вилучені припаси направлені на експертизу, розпочато кримінальне провадження. Чоловікові загрожує від 2 до 5 років позбавлення волі. 11-12 травня мешканцям Закарпаття в телефонному режимі роз'яснюватимуть умови програми «Доступні ліки». Консультації надаватимуть за єдиним безкоштовним номером, який ви бачите на своїх екранах – 0800 501 484. Зателефонувавши на гарячу лінію, закарпатці зможуть отримати інформацію про перелік захворювань та найменувань лікарського засобу, які беруть участь у програмі. Також можна дізнатися, що конкретно треба зробити для отримання безкоштовних ліків або за пільговою ціною та перелік аптечних закладів на території області, які беруть участь у програмі. Графік роботи гарячої лінії з 8:00 до 17:00, з 12:00 до 13:00 обідня перерва. Міжгірські районні лікарні відремонтували дитяче відділення. Півтора року та 1,5 мільйона гривень і місце, яке раніше нагадувало в'язницю, а не медзаклад, перетворилось на сучасний зручний відділ для маленьких пацієнтів. Деталі у нашому сюжеті. Щорічно дитяче відділення цієї лікарні приймає майже 1200 маленьких пацієнтів. Отак воно виглядало раніше. Пошарпані покриті пліснявою стіни, старі меблі та суцільна антисанітарія, що більше нагадували в'язничні карцери, а не лікарняні палати. Однак інших варіантів мешканці віддаленого гірського району не мали. Змушені були лікувати діток в таких умовах. Це було одне із найгірших відділень, де фактично діти з батьками були в таких умовах, що це був вже такий останній крик для капітального ремонту, для їхнього нормального перебування з дітьми в палатах, для зручного, для кращого або для покращення медичного обслуговування, щоб діточки скоріше виздоровлювали. Менш ніж 1,5 мільйона гривень дали змогу капітально відремонтувати відділення, закупити необхідні меблі та деяку медтехніку. У результаті заклад тепер має охайні комфортні палати, ігрові куточки та яскраві стіни з малюнками. Під час ремонту маленьких пацієнтів лікували в іншому відділенні, а у відновлене приміщення їх перевели вже цього тижня. Зараз нам дозволили лікувати своїх діток у терапевтичному відділенні. З 8 травня у нас вже відділення буде працювати на повну потужність. Ми вже будемо задіювати діток, які будуть лікуватися в дитячому відділенні. Наразі маємо 26 пацієнтів. Результат вражає, тому що за такі невеличкі кошти ми маємо практично не оновлене, а нове дитяче відділення. Я думаю, що мало в якому районному центрі Закарпатської області є такі тепер умови перебування хворих діток на стаціонарі, як у нас. Районна лікарня очікує на продовження ремонтних робіт. Тут вже розробляють проектно-кошторисну документацію на капремонт 3-го поверху, де знаходиться терапевтичне відділення, а також старого даху, який протікає. Загальна сума необхідна на ці роботи – майже 3 мільйони гривень. За один раз ми не можемо закрити лікарню і почати, ну, будемо казати, весь ремонт. Потихеньку, і на цей рік заплановано, будемо на слідуючий рік планувати. Ну, ви бачили, що вже робити, то робити на совість, не жаліти коштів. Реалізувати проект ремонту даху планують ще цьогоріч, а от відновити терапевтичне відділення вдасться тільки наступного року. Профінансують роботи з районного та обласного бюджетів. 10 травня після важкої хвороби пішов із життя Володимир Чепа, директор Закарпатського центру туризму, краєзнавства, екскурсій і спорту учнівської молоді. Народився Володимир Чепа у селі Ільниця Іршавського району. З 1981 року очолював Закарпатський центр туризму. За його активної участі було створено Мукачівську міську, Іршавську та Хуську районні станції юних туристів. Вів активну громадську роботу, був віце-президентом обласної федерації спортивного туризму, президентом Асоціації туристичних підприємств Закарпатської області. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким.
На Тячівщині провели вівчарів на полонини. Високо в горах вони випасатимуть отари та оберігатимуть овець від хижаків, робитимуть сир, вурду та бринзу і повернуться додому майже за 4 місяці. Про трудові будні вівчарів – Ольга Блонська. Михайло Декід вівчарує близько 5 років. Уже ввечері він поведе 350 овець на шпанську полонину. Аж до вересня хлопець житиме там під відкритим небом і відповідатиме за безпеку отари. Є і небезпека, вовці морять, медведі, так всякого є такого. Молимося, і Бог нам допомагав, бо хранив худобу, і бо була худоба миром. Овець віддають місцеві жителі, хто скільки має. За кожну тварину чабан отримує від власників 300 гривень. Протягом усього літа з овечого молока вони виготовляють сир, вурду та бринзу. Кожен хазяїн, який жене овечку в стадо, здає чабанові, і на цю овечку дають 8 кг сира. За цими 8 кг йде ще 3 кг так називаємої вурди, творогу. На виготовлення одного шматка сиру йде близько 50 літрів молока. Родина Микулянець за сезон виготовляє близько 5 тонн молочної продукції. Цій справі присвятили вже 27 років. Охочі діляться з нами деякими секретами. Сир виготовляється годину, там півтора, просто потім треба витримувати його. За рахунок витримки все залежить і вкус, і такі вкусові якості, якість сира лише від витримки. У нас є навіть сири, що півроку, рік витримані. Скуштувати вівчарські делікатеси з'їхалися гості з усієї області і туристи з інших регіонів України. Дуже подобається, і на фестивалі, може, другий рік підряд. В этом году ехали специально. Ну, очень много народных традиций мы видим. Трембиты, люди такие все радостные. Сама атмосфера праздника очень нравится. Мне было цікаво, и я привела про своих детей подивитися, да, як тут святкують люди. Дуже гарно, дуже. Ну, перший раз. Вже ввечері вечері вирушать у дорогу, а поки що свято, танці, співи і гуляння. Та найголовніше – вівчарська ватра. Її запалюють, бо вірять, вогонь боронитиме вівчарів від лиха. Істина у вині. У Виноградові відбувся фестиваль «Угочанська лоза». Для гостей влаштували екскурсії Виноградівщиною, концертну програму, виставку та продаж шляхетного напою. Традиційно «Угочанська лоза» починається зі святкової ходи в центрі міста, а згодом головне дійство переноситься до парку Перені. Із Виноградівщини Марія Лукей. Вінничанину Олександру Буриму на фестивалі пощастило. Додому він повернеться не лише з вином. Чоловік виграв маленьку козу. Каже, за її життя хвилюватися не варто. А в нас свій будинок, в нас є, о, ну вже мене, в нас своя господарка буде собі жити з нами. Зібрала угочанська лоза виноробів зі всієї області. Марія Муха із Мукачівщини займається виноробством більше 20 років. На угочанську лозу привезла різні види вин із різноманітних сортів винограду. Та сорти в нас є, європейські сорти вже. Ізабела, як кажуть, з моди виходить. Ізабела вже із кореняємо, а всі нові сорти сажаємо. Сортів у нас є багато. Кадарка, каберне. Білоє, шардоне, робимо трошки і фруктових вин. Традиційно на фестивалі були представлені господарські двори від різних сільських рад, де відвідувачі змогли познайомитися із етносом та кухнею кожного населеного пункту району. Двір Волоської Обшаря об'єднало три сусідні села – Черну, Новоселицю та Хижу. Черна представляє начинку, то є національне блюдо, будемо казати, села Черни. Богач милайний, зроблений із цього, із кукурудзяної муки. Маємо запіканку із сира. Ось двір Олешника. В цьому селі першими в районі з'являється свіжа полуниця та черешня. А поки до них далеко, жителі села принесли на фестиваль їхню оригінальну страву – яєчню із кропивою. Обривають самі листочки, ріжуть дуже надрібненько, збивають яйця, як міксером збивають на яєчницю, потім заливаються і так прикривають кришкою, спікають. Тривав фестиваль 2 дні. Впродовж першого охочі змогли проїхатися вузькоколійкою та відвідати цікаві атракції вздовж маршруту. Побували і в Боднарів. Ласло Арпад із Шаланок – Боднар у 4-му поколінні. Зараз він тримає в руках діжку із акації. Каже, це дерево підходить для збивання.
зберігання горілки, а для вина краще використовувати дуб. Аби виготовити якісну діжку, необхідно кілька років. Та робиться, починається робити вже в лісу. Вибираємо собі матеріал, то будемо розколити, а потім сушимо. І після того будемо зробити кльопки для бочок. І так будемо розкладувати. А з цього періоду треба мінімум 2 роки. Треба сушити. На фестивалі нагородили переможців відкритої дегустації домашнього вина, яка відбулася 4 травня. До участі в ній запрошували лише виноробів Виноградівщини. Зразків подали близько 70, а з них 24 пройшли у фінал. Власне, ці фінальні 24 вина, між ними визначалися переможці в 4 номінаціях. Це білі вина сухі, червоні вина сухі, ізабельні і десертні вина. Назва фестивалю символічна, кажуть організатори, адже Виноградів колись був частиною Угочанського комітету. Вони об'єднували землі як України теперішньої, так Румунії, так Угорщини. Тому символічна назва, ми намагаємося об'єднати всіх виробників, які знаходяться на території колишнього Угочанського комітету. Крім напою істини, на Угочанській лозі пропонували гостям молочну продукцію та солодощі. Торгували хендмейдом, вишиванками, виробами із дерева та теплими речами, котрі не будуть зайвими навіть у травні. 13 травня з 12 години ночі до 21 години вечора пункт пропуску Обля Малий Березний буде закритий для автомобільного руху. Тут відбудеться Українсько-Словацький день добросусідства. Автомобілістів, які планують поїздки в країни Євросоюзу чи приїзд в Україну через українсько-словацький кордон, просять врахувати цю інформацію і обрати інший пункт пропуску. 14 травня у Костелівці Рахівського району відбудеться 10-й фестиваль «Берлибаський бануш». Свято розпочнеться запалення гуцульської ватри у скелях Добуша. На фестивалі вперше відбудеться урочистий парад учасників у гуцульському одязі. Також під час заходу відбудеться районний конкурс з приготування традиційної гуцульської страви «Бануша». У програмі фестивалю – ярмарок гуцульської продукції, вироби народних умільців, різноманітні конкурси та майстер-класи. А на завершення на всіх відвідувачів чекає незабутній голос гуцула-цимбаліста Петра Сказківа та етно-фаєр-шоу. Плануємо провести урочисту ходу, де всі будуть дотримуватися гуцульського одягу, це починаючи там постоли, наші носки такі гуцульські, як кажуть, капчури, це будуть запаски, вишиванки, сардаки, хустки, віночки, ну, хто виявить бажання, в чому прийти. І ми дуже акцентували і вже звернулися до наших місцевих мешканців, щоб дотрималися цього нашого, такого, можливо сказати, чуть як дрес-коду. Крім цього, для всіх бажаючих є дійсно те, що зможуть придбати туристичну продукцію. Для того, щоб скуштувати наш бануш, ми зможемо горнятку там придбати, ложку до того дерев'яну, так як раніше люди з такого саме посуду вживали їжу. На туристів та всіх гостей чекає гуцульська казка, які вони можуть скуштувати, перш за все, бануш, прийняти участь в майстер-класі по приготуванню банушу, стати глядачем та дегустатором в змаганнях районних по приготуванню цієї страви, скуштувати безліч інших гуцульських трав, запити це традиційною берлибаською настою, фаєнкою, гугуцівкою, яфінівкою, придбати її. У реабілітаційному центрі для бурих ведмедів «Синевир» вперше з часу створення народилися маленькі ведмежата. Про це повідомив журналіст Віталій Глагола на своїй сторінці у Фейсбуці. Ведмідь Вінні, котрого знайшли ще Малям у лісі, і Маша, котру привезли з Львівщини, стали батьками 2 ведмежат. Крім того, у центрі народився ще один бурий ведмідь, але дитя поки що боїться підходити до людей. Нагадаємо, реабілітаційний центр створено для ведмедів, котрі жили у неволі. Сюди звозять їх з цирків і приватних володінь та адаптують до життя в диких умовах. Перші бурі ведмеді не могли навіть рити берліг чи впадати в сплячку. Зараз вони вже розмножуються у національному парку. Цим завершуємо. Усі сюжети та випуски програми «Вчасно» ви можете переглянути на сторінці tisa1.tv та у соціальних мережах. Гарного вам вечора і на все добре!